Японська долина розкинулася на Печерську у Києві. Вітаю вас! З вами програма «Ландшафтний бум». І я розповім вам, як на дніпрових пагорбах виросли перлини японської культури. Ботанічний сад імені Миколи Гришка надав кращим ландшафтним дизайнерам України унікальний шанс – створити на території дендропарку колекцію шоу-садів за японськими мотивами. Однак перш ніж зануритись у культуру країни сонця, що сходить, я розповім про те особливе місце, де відбувалася подія. Галявину в парку для шоу-садів обрали не випадково. Довкола майданчика – високі пологі пагорби, які утворюють своєрідний п'ятикутник. Завдяки такому розташуванню в долині існує особливий м'який мікроклімат. Навесні, коли на горі дме вітер, на галявині панує затишок. Весняне сонце освітлює схили, і земля прогрівається швидше. Раніше прокидаються перші квіти та піднімається трава. Обласкана сонцем природа квапиться наповнити життєдайною енергією стомлених зимою людей. На схилах, які оточують галявину, нині представлений рослинний світ Середньої Азії, Кавказу, Алтаю і Західного Сибіру. А от за часів Київської Русі надніпрянські пагорби вкривали лісові хащі, багаті на звірину. Історична місцина славилася мисливськими угіддями і називалася Звіринцем, де полюбляли полювати київські князі. Наприкінці XI століття син Ярослава Мудрого Всеволод Ярославич заснував над Дніпром Видубицький монастир. А 8 сторіч потому архімандрит Іона Київський, якого зараховано до лику православних святих, створив неподалік Іонінський монастир. Намолені реліквії – місце паломників з усього світу. Так історично склалося, що одразу дві християнські святині – сусіди ботанічного саду, тож вони апріорі покликані бути його заступниками і покровителями. Часом дивовижний парк і сам став місцем паломництва. Тисячі шанувальників природи вирушають на Дніпрові схили, щоб надихатись красою буску навесні, п'янким ароматом троянд влітку і золотом листопаду восени. Віднині в дендропарку можна милуватися і цвітінням сакури. Цю багатовікову традицію японської культури настільки шанують на батьківщині, що щороку навіть складають актуальний графік цвітіння легендарної вишні – від південних префектур до північних. Туристи і місцеві фанати незабутнього видовища хвилею рухаються на північ – від острова Кюсю через Хансю і до Хоккайдо, услід за полюстками сакури. Про те, як виникла думка відтворити куточки культури японських садів на Печерську, Ольга Камолікова – організатор і ідейна натхненниця конкурсу. Ідея проведення шоу-садів, конкурсу садів, вона не нова. В різних країнах це проходить по-різному. В нашій країні ми зустрілися з представниками ботанічного саду і поспілкувалися на тему взагалі проведення на території ботанічного саду, як локації шоу-конкурсу садів в Україні. А тема японських садів виникла, по-перше, тому що цей рік – це рік Японії в Україні, 2017 рік, і ми вже знали про це минулого року, як сказав про це президент. Друга причина, що саме японці, в них треба вчитися мистецтву милування садами.
І третє, ми не хотіли, щоб це були чисто японські сади. Ну, і, власне кажучи, у нас не було такої мети. Ми хотіли створити сади і запропонували конкурсантам створити сади за японськими мотивами. Тобто їх бачення Японії, ну, тобто бачення українськими ландшафтними дизайнерами та архітекторами Японії. Тож галявину заполонили коропи кої, містки хананаміті, місячні ворота і хайку на лавочці. Однак перш ніж все це з'явилося в реальному просторі, тривала боротьба проєктів. Ландшафтні дизайнери змагалися між собою у чотирьох категоріях – філософський, пейзажний, водний і чайний сади. До фіналу дійшло 12 кращих робіт від 40 претендентів. Тож лише автори-переможці отримали привілей втілити свої задуми у життя. Усі прагнули максимально точно передати естетику японського ландшафтного мистецтва. Дуже непросту для сприйняття українців з одного боку, однак таку загадкову і вабливу з іншого. Японська культура, вона стала вже інтернаціональною. І немає необхідності, немає потреби копіювати культуру Японії, така, як вона є в Японії. І якщо українець знайомиться з культурою Японії, вивчає її і хоче зробити щось по-своєму, що ми бачимо в цих садах, то це цілком нормально для мене, як для японця. І я вважаю, що всі сади, всі проекти, всі ідеї, які тут присутні, вони всі унікальні і дуже цікаві. Архітектори водночас наполягають, вони і не ставили на меті точне копіювання унікальних садів країни Сонця, що сходить. Адже і конкурс називається «Японські мотиви в ботсаду». Так, скажімо, виник оригінальний проект «Японський сад з українською душею». Автор Тетяна Маргарит розмірковує над ледве вловимою схожістю окремих елементів наших українських садів і такою далекою для нас територіально і ментально – острівної країни. А Тетяна Бондаренко під традиційним помостом для театру Кабукі зобразила умовний струмок за допомогою англійської лаванди. Її проєкт «Хананаміті. Дорога квітів» – чергове підтвердження взаємопроникнення східної і західної культур. Нині навіть виник спеціальний термін – вестернізація Сходу. Самі японські майстри зізнаються, у сучасній Японії вже не так часто створюють суто японські сади, тоді як саме іноземці прагнуть будь-що дотримуватися канонів. Все частіше тепер з'являються стилізовані сади. На одному майданчику дизайнери сміливо поєднують елементи філософського і чайного садів, наражаючись на критику експертів, здебільшого західних. Адже самі японці дуже відкриті до усього нового і як губка вбираються найкраще з інших культур. Вони з радістю експериментують і в моді, і в архітектурі, і в ландшафті. Я думаю, що дуже є різні люди в Японії. Є майстри японські, які вважають, що культуру потрібно зберігати в тому вигляді, в якому вона зароджувалася, в якому вона зараз зберігається. Тобто, так дуже, щоб було по-японськи. Є люди, які не проти, щоб ця культура трохи змінювалася, щоб приходило в Японію якесь нове бачення. Якщо європейець цікавиться культурою Японії, він її бачить трохи по-своєму. Є люди, які не проти цього, і це цілком нормально. Я думаю, що два підходи, вони мають місце бути, вони можуть бути. Садом, в якому можна побачити елементи і філософського, і водного, і чайного садів, став проєкт команди з Білої церкви. Сад Родзі – так називається їхній розкішний майданчик. На ньому є все, щоб абстрагуватися від реальності і відчути себе в раю. Філософський сад «Пори року» Юлії Полянської та Єлизавети Чкалової змушує замислитися над цінністю кожного моменту нашого життя. Варто лише сісти на дерев'яну лаву і, споглядаючи витончений мінімалізм саду каменів, зануритись у власний внутрішній світ. Навесні милуватися полюстками квіток сакури, що падає додолу, а восени – багряним листям клену.
Шоу садочки залишилося ботанічному саду у подарунок. Хто ж доглядатиме за цими ландшафтними перлинками? Фахівці у галузі зеленого будівництва добре знають, створення таких садів – задоволення не з дешевих. Так само і їхнє утримання. Адже заявлено, що експозиція буде постійно діючою. Це передбачає обслуговування як рослин, так і малих архітектурних форм та інших елементів. Тим більше, шоу-сади відкриті для вільного відвідування гостей саду. Люди можуть заходити на майданчик, відпочивати на лавочках, робити селфі і медитувати. А відтак, зважаючи на рівень культури окремих відпочивальників, можливо, об'єкти потребують і певних антивандальних заходів. Варто зазначити, навіть на таких виставках, як Chelsea Flower Show у Лондоні, Hampton Court Palace Flower Show у Кінгстоні, шоу-сади оточують загорожею. На відміну від нашої експозиції, публіка по них не ходить. Про нюанси обслуговування Японської долини у Києві розповість Микола Іванович Шумик, заступник директора ботанічного саду імені Миколи Гришка. Дійсно, тут таке розмаїття, і тут, що я вже неодноразово підкреслюю, що є авторство цих робіт, це дуже цінно. Тому, скоріше всього, що тут буде додатковий пост, будемо це, але то навіть не охорона. Я думаю, що все-таки люди наші з розумінням віднесуться і не будуть тут вандалізмом займатися. Але ж електричний струм провести треба, ні? Проведемо, освітимо, освітлення зробимо, все буде добре. Додатково. Да. Гадаю, немає такого елементу японського саду, який не втілили б у своїх проєктах наші українські ландшафтні дизайнери. Завітайте до ботанічного саду і доторкніться до цієї витонченої естетики. Більш детально про авторів та їхні проєкти я розповім у подальших випусках програми «Ландшафтний бум». На вас чекає цілий цикл програм про сади у японській стилістиці. Тож до зустрічі на телеканалі «Дача». З вами була Майя Давидова.